Портрет Скрябіна відтворили у Тернополі на фасадній стіні будинку на вулиці Богдана Хмельницького, 43. Ідея виникла громадських активістів, учасників творчого об'єднання «Джаз Арт». Один із учасників об'єднання, Сергій Марунич, розробив ескіз малюнка. Знайшли об'єкт, який їм підходив для втілення задуму, стіну моста біля 6-го магазину, і хлопці були готові приступити до роботи. Та, як виявилося, міст перебуває в аварійному стані і належить до Львівської «Укрзалізниці». Дозвіл на проведення будь-яких мистецьких робіт на мості біля так званого 6-го магазину молоді художники так і не отримали. Тоді свій вибір активісти зупинили на стіні біля будинку, що знаходиться неподалік від моста. Мешканці будинку охоче підтримали таку ідею. Хотіли малювати його в Тернополі, бо він реально додає людям якоїсь, в своїх піснях якоїсь радості, драйву. Ціль проекту – закликати туристів в наше місто, зробити його якимось неповторнішим і показати людям, що можна щось міняти, і можна це просто за швидкий час, хоча підготовка дуже багато часу зайняла. Проект «Життя красиве, коли кольорове» є благодійним. Наразі сам портрет уже готовий, залишилося зробити останні штрихи. Урочисте відкриття портрету фронтмена гурту «Скрябін» Андрія Кузьменка відбудеться у неділю. На реалізацію проекту від спонсорів учасники об'єднання «Джаз Арт» отримали близько 10 тисяч гривень. Всі гроші, які вдалося заощадити, підуть на придбання слухового апарата хворому хлопчику із Тернополя.